Бажаєте. А вам, діточки, бажаю дуже гарно виступити. Ви вже стали на рік доросліші. В новому наступному році ще більше зміцнитися, вирости. А зараз на святові дуже гарно виступати, голосно казати віршики, пісні співати, танцювати. Бо наша чарівна ялиночка, різдв'яна ялиночка, приготувала для нас дуже гарні подаруночки. А подаруночки вона тільки так нам віддасть, якщо ви будете дуже гарно виступати. Вітаю всіх з Різдвом Христовим, з Новим Роком, щастя, радості і Божих благословень. Дякую. Приходить свято, Новий рік, радіє дітвора. Приходить свято, Новий рік, зустрічать його пора. Мерщій до зали, дітвора, погляньте, скільки світла. Усіх зустрічає, як завжди, ялиночка привітна. Міланчик. Ялинка сьогодні зоня, дуже красиво ялинки поня. Здравствуй, ялинка, здравствуй, дивень, пане ялиночка в нас. Так, Настя Головко. Гарно, на середину. Ти ялинкою сьогодні. Все. Все лунає. Все лунають голоси. Здравствуй, свято новорічне, радість і краси. Свято радості і краси. Добре. Будь ласка, де ти хочеш? На Яленку буде і цю, як ви на красі дозволяєте себе сивиться, хоровод підемо всі. Так. А зараз хоровод Ялиночка. Хай летить, хай летить наша
вже час розпочати. В палатах і залах нам свято зими. Веселе, щасливе, та-да. З несвятом на нього давно вже чекаємо ми. Іванко, Максим. Іванко. Що хочеш говорити? Сьогодні свято у нас вже чекає. Давай, всіх все у нас і зараз проти нас, як говорився. Молодець, так. Оце карнавал, от свято так свято. А зараз давайте карнавал заспіваємо. Максимчик, де казати вірші? На подвір'я вивчила, дорожку тихали, зуду вона прийшла.
гості завітала, віхолами сніжними усе позамітала. Настінько. Зимових білих чарах. Це королева, це зима, так трудиться на славу. Вітаю всіх, мене усі чекають. І хоч береться мала в лісу, весело свічають. Ви чули казку, ніби я заставка і безлюча. Та це неправда, сказала та моя співуча. Співають дні від лісніх і співають кустовини. Це колискова для землі, спочинок для людини. Щоб ви повірили мені, вам подалися. І щоб спогадів було у вас багато, прибагато.
чудові. Я вічно говорю, що найкраща у році мені підкоряється день і ніч. На небо глядають від року до року, без мене не ступить новорічну кроку. Це є ще у році найліша година. Ой, Нічко, ой, Нічко, яка ж ти чарівна, ти незвичайна у нас, буваєш весна рік казкова, сьогодні саме час, така ж ти гарна, симпатична і дуже чарівна, ти ніч сьогодні новорічна, творити час дива.
вітайте. Засвітимо. Швиденько, ви не танцювати. Засвітимо? Вогник. Хай, Ялиночка, Іваночку, дивися на мене. Хай, Ялиночка. З Новим роком. Молодець. Так, Ілля. Дякую, всіх привітаю. Так, сіять, Ялиночка. Ось Ялиночка. Заїхалася вогнями. Волосніжко, потанцюй разом з нами. У таночок всі підемо. У таночок підемо.
свято наше. Свято наше поведемо. Молодці. Подрямочку. Всі до батьків вклонилися. Так, молодці, вклоняйтеся. Молодці, сідайте. Сумую дома, всюди тиша, лиску тіму хоче ниша. Всі пішли, а я сама, навіть подруги нема. Тільки мрія, де я можу пробали і всі сходу. Там танцюють, веселяться, лиці спів. Так, Фея. Не сумуйте, бажа лихо, посміхніться тихо-тихо. Прошу, чи бажаю вам новорічний карнавал. І чудова пісня нова буде зараз вже готова. Так. Ти така ліді, я повиквасну нас і поволну сонце ясне. Все в ріку мені зловіло. Папелюшко, моя мила. А ще мої малята, Буратіно з Мальвіною поспішає на свято. Бадінчику. Так, Мальвіна. А я дівчинка Мальвіна, я буду Буратіно, учу я виховати і перший з ним засяду. Молодець, так. Поперся, ти не змогла. А ось і Дюймовочка малята, дуже поспішає на наше свято. Ой, як тут красиво, я ночка сяє, зараз могу новий рік залітати. Судові музики, ва танці, ва спиви, спасибо вам, дивусимо, нас за побосили. Прийшай, святко прилітає. Прийде планету в чесно свято, прийшло на порі, ще оближе вогнище, в нас тут новий рік, новий. Я щасливий новий рік, далі я прийшов до рік, а тепер по всіх слуханий день і добрий час. Сідете гарно на місце, сідаєте і заспіваємо пісеньку «Новий рік».
Прийшов до нас. Він приніс свої вітання і найкращі побажання і людині, і родині, і матусі Україні. Здоров'я, щастя і добра, достатку прибагато. Нам діти подаруночки, мені здається, що вони в отій коробці. Зараз ми з Анною Василівною покладемо коробку на середину, і хто гарно казав віршик, я думаю, там для нього буде сюрприз. І це яка тяжка. Що там підходьте, діти, ближче і подивимося, що в тій коробці є. Дивіться. Ну, не треба, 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 не